Василь Стус, Церква Святої Ірини. Церква Святої Ірини криком кричить із імли. Мабуть, тобі вже, мій сину, зашпори в душу зайшли. Скільки набилося туги, чим я її розведу? Жінку лишив на наругу, маму лишив на біду. Рідна сестра, як зигзиця, б'ється об мури грудьми, глипає оком в'язниця, наче сова із пітьми. Київ за ґратами, Київ весь у квадраті вікна. Похід почався Батиїв, а чи орда навісна? Мороком горло огорне, ані тобі продихнуть. Здрастуй, бідо моя чорна, здрастуй, страсна моя путь.